День дарування книг відзначають 14 лютого у всьому світі. Маленькі відвідувачі Центральної дитячої бібліотеки Дніпра з цієї нагоди подарували півсотні книжок вихованцям центру «Барвінок». Подарунок готували впродовж місяця. Юним читачам запропонували поділитися своїми книжками з однолітками. До того ж, сама бібліотека випускає навчальний матеріал для дітей молодшого шкільного віку. Наразі у Центрі соціально-психологічної реабілітації «Барвінок» 30 вихованців віком від 3 до 16 років. Проводят воспитательные с ними мероприятия, и учат стихи, и знакомят с разными произведениями, литературные вечера устраивают. Книжки нам нужны, потому что даже дошкольникам воспитатели на занятиях, даже на ночь читают книжки. И наши дети тоже читают книжки, которые ходят в школу.